виконуючи обмеження Генерального штабу про те, щоб не висвітлювати якісь таємні секрети Збройних сил України і раптом не зашкодити, ми все-таки час від часу в марафон вмикаємо солдатів, наших захисників, яких розпитуємо про те, що теоретично можна розпитувати. Зараз з нами на зв'язку Юрій Гудименко, молодший сержант, сапер 130-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Юрію, вітаю. Здоров'я. Навзаєм. Юрію, запитання перше, яке і мене хвилює, і багатьох тих захисників, з якими я спілкувався. На відстані 100 кілометрів від передової війна майже не відчувається, якщо, звичайно, немає серйозних прильотів. Частину знайомих мені солдатів це дуже дратує, і я їх розумію. Частина ставиться до цього спокійно. Як ви, як солдат і захисник, ставитеся до того, що, наприклад, у Києві, у Хмельницькому, у Львові, в Бородянці зараз теж фактично війна майже не відчувається? Один мій гарний друг казав, що все життя – це постійна боротьба між інстинктом та інтелектом. І мені дуже приємно розуміти, що в випадку зі Збройними силами України інтелект все ж таки перемагає. Тому що, ну, що нам каже інстинкт? Ну, от, я нещодавно приїздив до Києва, і це виглядало як, знаєте, прибуття іншопланетянина на землю. Приїжджає щось таке брудне, в камуфляжі, неголене, навколо все таке квітуче, все таке чистеньке. І, звичайно, я не буду цього там якось приховувати. Мені всередині інстинкти кажуть мені щось там, поки ти там брудний там десь по посадкам вештаєшся, це чудово, і прокидається завжди. Це факт. Ну, це факт, тому що кожна людина хоче нормального життя. Але в той же час я розумію, що це правильно, так і має бути, тому що яка наша кінцева мета? Наша кінцева мета, щоб вся Україна, в принципі, забула про війну. Вся взагалі, щоб вся Україна перестала воювати, щоб ми перемогли, щоб ми всі повернулися до спокійного життя, і ми маємо зробити так, щоб це ніколи не повторювали. І найкраще, мабуть, на це питання відповів комбриг 59-ї бригади, Герой України Вадим Сухарєвський, який сказав, що дивіться, якщо у містах все спокійно, якщо там всі відпочивають, якщо ходять, п'ють каву, гуляють, розважаються. Це означає, що ми, Збройні Сили України, добре робимо свою роботу. Все. Прекрасна відповідь. Справді, я не чув, але тепер візьму собі на озброєння, хоча я думаю, що це не означає, що міста повинні оманливо почуватися в безпеці і перестати пам'ятати про те, завдяки кому вони спокійно п'ють свою каву. Юрію, дякую за цю відповідь, вона справді така багатошарова. Є ще одне запитання, яке мене муляє. Я щодня читаю, як і багато українців, у зведення Генерального штабу про те, що у окупантів низький морально-психологічний стан. А як ви оціните морально-психологічний стан наших захисників, українських солдатів? Я б сказав, що морально-психологічний стан солдатів дуже високий. Я це можу сказати і на прикладі власного підрозділу, тому що я відповідаю за морально-психологічний стан бійців, і на прикладі інших підрозділів я можу пояснити, чому досить просто і простими словами. Перше, ми знаємо, за що ми воюємо, і всі наші внутрішні дискусії щодо цілей нашої війни, вони всі по факту зводяться до суперечки, нам війну треба закінчувати на своїх кордонах, які були у 2013 році, або нам треба йти до російської землі і наводити порядок там, щоб повторити 45-й рік. Да? Це все. Ну, всі розуміють, що ми воюємо за своє, всі розуміють, що до нас прийшов ворог, всі розуміють, що ми його не кликали. В той же час росіяни не
розуміють, навіщо вони тут. Звичайно, що вони вірять, більшість вірять цю фігню про денацифікацію і так далі, але ми говоримо про солдатів, ми говоримо про людей зі зброєю. Людина зі зброєю має отримувати чітке розуміння, за що вона воює конкретно тут і зараз. Тому що раніше їм казали, що ви йдете захоплювати всю Україну. А потім ми підемо там до Польщі, там до Ла-Маншу, візьмемо Британію, візьмемо. Потім вони з Києва відійшли. Їм казали, що вони йдуть завойовувати Харків. Від Харкова ми їх вибили, і вони теж відійшли. А тепер вони ж все пам'ятають. В них же є тих, хто вижив, в них же є пам'ять. Вони пам'ятають, що їх же. Ну, тоді, Юрій, я перепрошую, логіка вашої побудови зрозуміла. У нас, на жаль, вичерпується час, але вони пам'ятають, і наше завдання спільно зробити так, щоб вони цього не забували ще дуже довго, бажано впродовж кількох поколінь. Дякую, що знайшли для нас час. Юрій Гудименко був в ефірі, молодший сержант і сапер 130-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Продовжуємо.